Сильні снігопади, ожеледь на дорогах та небезпека сходження лавин. Значне ускладнення погодних умов прогнозують закарпатські синоптики на вихідних. Найбільший снігопад та посилення вітру очікують увечері неділі. Можливе налипання мокрого снігу. Температура на рівнині ще сьогодні триматиметься від мінус 3 до 5 градусів. У неділю підніметься ближче до нуля. Найбільше опадів прогнозують в гірських районах та на перевалах. Шар снігу сягне 30 сантиметрів. Триватимуть снігопади до середини наступного тижня. Синоптики радять бути обережними на дорогах. Ця ніч буде найхолодніша в краї. Ми очікуємо температури ще мінус 10 і навіть нижче в гірській частині. А ось надалі, вже в неділю, йде незначне потепління. Пов'язано воно саме з тим, що до нас підходить циклонічне утворення і воно закриє небо хмарами, тому не буде відбуватися вихолодження.